Пожежа виникла на балконі 8-го поверху будинку номер 3 у мікрорайоні Лазурний. Як зайнялося, мешканці кажуть, не бачили. На балконі горіли, а в квартирі однозначно горіла і квартира. Там хтось двері вибили, звідти, там видно, ніхто не живе. Коли побачили займання, викликали пожежних. До їхнього прибуття гасили вогонь власноруч. Спасателі визвали сусіди. Я був в ванній, побачив дим в кімнаті стоїть. Вискочив на балкон, побачив, що горить внизу. Ну і почав тушити ковшик, вода. Відром неудобно було, перехилявся і заливав. Рятувальники прибули з допомогою оперативно. По виїзду двох автоцистерн та однієї автодробини та 9 чоловік особового складу було ліквідовано пожежу. Рятувальникам залишилося лише закінчити гасити пожежу. Приїхала оперативна рятувальна служба. Ну і все, потушили. Ну там сусід з 9-го все зробив. До приїзду оперативників все потушив. За словами рятувальників, на балконі згоріли картонні коробки. Як туди потрапив вогонь – невідомо. Розповсюдитися у помешкання полум'я не встигло. Загалом, з початку року Покровську зареєстровано 59 пожеж у житлових будинках.